Всіх захисників, захисниць, волонтерів, і зберіть з мирноносної ради всякої хвороби, душевної, телесної, щоб охоронили всякої свободи, виконання та неволі, і дав їм повернутися в мир з перемогою над російським агресором. Всемогущий Господи, визволи нас і помилуй. Складі церковного хору Свято-Успенського храму села Михайлівка лише дві учасниці раніше були хористками, коли храм належав до Української православної церкви Московського патріархату. Серед них теперішня керівниця хору Галина Трофанюк. Жінка говорить, труднощі при формуванні нового хору на початках виникали лише через те, що хористки вчились працювати в команді. Але як з вимовою, з молитвою українською дуже просто. Мені набагато легше читати, бо я розумію, про що я читаю. Учасниця хору Марія Вавренчук говорить, у 2022 році до переходу до Православної церкви України брала участь у Великодній літургії. Її запрошували як працівницю культури. Після переходу 1 червня вона була співорганізаторкою нового хору. Це не був хор, це просто люди прийшли до церкви і ми просили. Ідіть в хор співати. Ці люди прийшли, але їх треба було навчити співати. Тому що ніхто нікого не слухав. Співали, щоб мене було краще чути. От. Це дуже була клопітка і велика робота, щоб навчити співати. О, предвічний За більш ніж півроку спільної роботи хористки збираються на репетиції щоп'ятниці перед недільною літургією. Людмила Файчук розповідає, в хорі раніше не співала, але прийшла служити, аби зберегти храм і молитву в ньому. Щоб була наша церква, щоб вона співала, бо нам казали так, а хто у вас є? У вас нема кому навіть співати. Ні, в нас є люди. Окрім власне організації церковного хору, були й інші труднощі, пристановлені тут Православної церкви України. Кілька місяців прихожани не могли отримати доступ до храму, розповідає настоятель отець Роман Верховцев. Та згадує вже першу службу в церкві українською мовою. Багатьох людей, напевне, в цьому селі це дивувало, але я бачив в очах таку іскру надії, що коли ми зможемо в своїй державі відновити свою українську церкву, яка молиться на своїй мові і молиться за свій народ, то ми однозначно і подолаємо ворога, котрий є, на жаль, в нашій державі зараз. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.